ефірі наймістичніший проект України «Слідство ведуть екстрасенси» і прем'єра нового сезону вражаючих історій кохання. Сьогодні у програмі «Загадкова смерть молодої і здорової жінки». Вона раптово задихнулася просто на очах у своїх рідних. Її трясло, її кидало, глаза закатувала. У мене був шок. Як подумаю, що її немає, мені вже нічого не хочеться. З кожною секундою мені ставало все ясніше. Її вбили. Можливо, до смерті Юлії причетна якась потойбічна сила? Не пропустіть! Велика таємниця маленької родини. Я чув крики Юлії і ще якоїсь жінки. І за моїми відчуттями йшлося про якісь ревнощі. І ви про це знаєте. Я тебе задушу, собака! Я тобі, Юлю, в житті не прощу. Це розслідування стало одним із найшокуючих за всі роки існування проекту. І розпочалося воно у Бердичеві. О 5 ранку, коли Яна Пасенкова та Хаяла Лекперов, втомлені та виснажені, поверталися до готелю після чергового нелегкого розслідування. Та відпочити їм так і не вдалося. Яно, зачекай. Я бачу привид якоїсь мертвої жінки. Вона кличе мене. Ти її бачиш? Ні, я нічого не бачу. Вона дуже красива, з темним волоссям і великими блакитними очима. Вона вся в сльозах. Що вона хоче від нас? Тихо! Вона щось каже. Врятуй мого маленького сина. Хто вона така? Я нічого не розумію, Хаял. Вона каже, таємниця у відкритій труні. І просить знайти дім за червоним скорпіоном. Що це може означати? Може, це якась назва? А подивіться, будь ласка, може у Бердичеві є місце із назвою або зображенням червоного скорпіону? Подивіться, будь ласка. Є кафе-магазин, називається «Скорпіон». Може, це те місце, яке нам потрібно? Так. Я відчуваю, що нам треба саме туди. Яно, я маю допомогти цій дівчині. Я не міг відірвати очей від духа цієї жінки. Адже вона, мов дві краплі води, була схожа на моє перше кохання. Наші стосунки не склалися. Батьки видали дівчину, яку я кохав, за іншого. 5 років тому вона померла. Та її очі я пам'ятаю і досі. У духа, який прийшов до мене, були такі ж небесно-блакитні. І від цього аж серце стиснулося. Я повинен їй допомогти. Ні, вже дуже пізно, Хаял, нам треба відпочити. Давайте ми завтра вже з новими силами вирушимо цю справу. Я вам допоможу із цим. Що це за хлопчик? Від чого його потрібно рятувати? Що йому загрожує? І хто взагалі ця небіжчиця? Дивіться далі. Розслідування, яке приведе до шокуючої історії неймовірного кохання та загадкової смерті. Ранок наступного дня. Центр Бердичева. Саме тут знаходиться кафе-магазин під назвою «Скорпіон». За цим магазином повинен знаходитися потрібний нам будинок. Ми маємо його знайти. Ходімо. Яно, я знову бачу духа цієї блакитноокої жінки біля цього будинку. Вона каже, там шукати її сина. Може, хтось із місцевих мешканців знає, що це за жінка? Пробачте, ми експерти проєкту «Слідство ведуть екстрасенси». Сюди нас покликав дух. Молода жінка, темне волосся, блакитні очі, померла недавно. І в неї є маленький син. Може, ви знали таку? Вона жила у цьому будинку? Ні, тут живе її сестричка зверху. На останньому поверсі? Так. Дякуємо вам. Ходімо. У мене відчуття, що нам потрібна саме ця квартира. Здрастуйте. Доброго дня, мене звати Яна Пасенкова, це Хаял Алекперов. Як вас звуть? Альона. Нас привів сюди дух жінки, дуже схожої на вас. Це, мабуть, ваша сестра.
На обличчях жінок ані краплі подиву. Та ми й уявити не могли, чому вони так дивно реагують на візит екстрасенсів. Чекайте, у мене таке враження, що сестра повідомила вас про наш приїзд. Да. Нам мені два рази снилося, але я не бачу лиця. Я чую голос. Це неймовірно. Та у вісні покійна сестра сказала Олені, що до неї прийдуть саме Яна Пасенкова та Хаяла Лекперу. Дозволите нам зайти? І можна попросити фото вашої доньки? Саме такою я бачив її, тільки з темним волоссям. В день смерті я її набрала утром. Вона каже, я волоси сьогодні покрасила. Цю блакитнооку красуню звали Юлія Козак. Як з'ясувалося, її не стало 19 січня 2018 року, у день великого християнського свята Водохреща. Жінка померла у своїй квартирі в присутності близьких людей. Маленького сина, чоловіка, його сестри та її коханого. Світлана каже, що і досі не може забути останні хвилини життя своєї невістки. Боже, це страшно згадувати. Її трясло, її кидало, глаза закатувала. Ой, як якийсь такий приступ. За словами Світлани, того дня вона разом зі своїм чоловіком прийшла до племінника, аби навідати його після новорічних свят. Родичі спілкувалися на кухні. Аж раптом Юля сказала, що їй стало зле, і вийшла до вбиральні. А далі рідні почули, як жінка почала задихатися. І в неї такий звук, як хрип. Вона якось так зуби як звела, язик заглатує. Світлана каже, напад був схожим на епілепсію. Вона разом із братом, чоловіком Юлії, відчайдушно намагалися надати жінці допомогу. Та марно. Лікарі, які приїхали на виклик, констатували смерть молодої мами. Офіційна причина – асфіксія. Мій брат, він плакав. Він просив на колінах врачів, що зробіть, поможіть їй. Будь ласка, зробіть, вона не може померти. Сестра Юлії каже, що ніколи в житті не зможе змиритися з загибеллю рідної людини. Вона була старша мене на 5 років, завжди мені допомагала. Все місце робили, вже тільки не пройшло времени. Мені кажеться, що вона вдома, або десь уїхала. Я не вірю, що її вже взагалі нема. Мама загиблої не може без сліз говорити про доньку. Каже, коли її Юленьки не стало, життя наче зупинилося. Мене вже нема сили. Я просто як подумаю, що її немає, мені вже нічого не хочеться. Я просто відживаю. У мене був шок. Мені похорони збігли в секунду, я не пам'ятаю ще. З трепетом згадує свою невістку і свекруха Юлії. Валентина каже, що любила дружину свого сина, наче рідну доньку. Я співчуваю її мамі, я співчуваю її сестрі. Я розумію, що їм дуже больно. Я теж мама. Я мама, яка теж прийняла в свою сім'ю їхню дитину. Прийняла як рідну. Подруги Юлії з захватом дивувалися, як вона все встигала. Бути турботливою мамою, ідеальною дружиною, чудовою господинею і при цьому залишатися справжньою красунею. Вона була дуже красива дівчина. Вона була і хазяйка хороша, і хороша мама. Вона создала уют. Дома була чиста, дуже так уютна, все так для ребенка, куча ігрушок, куча всього. Відчуття, що це якийсь сон, що це не може таке бути. І до сих пор він просто не віриться, що її немає. Дуже сильно не вистачає. Вона мені як сестра була рідна. 10 років ми з нею спілкувалися день в день, постійно, ну, зазванювалися так по поводу і без поводу. Ми могли вже поговорити. Дуже не вистачає, дуже сильно. За словами рідних, чоловік загиблої Святослав і досі не може змиритися з такою втратою. Повністю закрився в собі. Для нього була Юля. Все. Він нею гордився, він дуже любив. Вона наскільки була спокійна. Вона дуже гарна була, вона дуже гарна дівчина була, дуже. Вони були дуже гарною парою. Я не знаю, як він буде далі жити. Він буде скільки жити, він буде любити свою жінку. Та найбільше за Юлею сумує її синочок Давид. За словами рідних, коли жінці стало зле, чоловік Світлани повів хлопчика до іншої кімнати. А потім рідні сказали йому, що маму просто забрали до лікарні. Дитина й досі живе з думкою, що його мама жива і скоро повернеться. Мальчик дуже хороший, його так жалко взагалі. Я просто
не представляю, что он вообще пережил. Він знає, що мама жива, що мама живе в дідусі в Москві, вона там в лікарні. І тільки вона вилічиться, вона обов'язково приїде. От він собі знає і все. Він трошки підросте, я думаю, і він пойме. Він чекає маму. Він каже, мама прийде, він тільки просить маму і ці очі. Але що за дивний напад стався у Юлії? Адже, за словами рідних, вона була абсолютно здоровою жінкою. І від чого дух покійної матері хоче врятувати свого сина? Хто чи що загрожує Давидові? Хлопчика зараз немає вдома, так? Є фотокартка дитини. Єсть. Хочу врятувати. Від чого тебе рятувати? На розкладі мені випадала карта від Людника. Цей хлопчик, він постійно мовчить і дуже наляканий. І це пов'язано не лише зі смертю мами. Весь час страшно. Це його стан внутрішній. Він постійно боїться. Книга казала мені, що хлопчик бачив у себе вдома якісь жахіття. І саме вони є причиною смерті його мами. Тоді я подумав, можливо, до смерті Юлії причетна якась потойбічна сила? Може, тепер вона загрожує її синові? І саме через це її дух просить захистити Давида. Я відчуваю, що дух вашої доньки постійно приходить до вас після смерті. Ви ж відчуваєте її присутність. Мама її бачила вплоть до того, що вона Альона. Я, мабуть, схожу з розуму. І вона каже, Альона, ось біля мене сидить, подивися, з тої профіль. І плаче, плаче. Рідні кажуть, останнім часом у квартирі відбувається щось таке, що неможливо пояснити. Зупиняються годинники, відкриваються вікна. Ігрушка на пульту Давіда. Представте, ця ігрушка сама по хаті, машинка сама їздила. А нещодавно привид загиблої сестри посеред ночі побачила і сама Олена. Відкриваю глаза, вона стоїть переді мною вночі. Її лице. Я в шоці була. Але що сталося з молодою жінкою? Чому вона так дивно і несподівано померла? Я відчуваю, що Юлія була здоровою і не страждала на епілепсію. Так, да. А вона не була епілепсічкою. Неймовірно. Невже жахливий напад і справді спровокувала якась потойбічна сила? Але якщо так, то що це за смертоносна нечисть напала на жінку і чому? Тієї миті книга сказала мені, шукай того, хто залишив на шиї жінки смертельний слід. На шиї вашої доньки були якісь синці? Да. В неї синяк на шиї. Там було 2-15 тут, вроді би тут. Я не міг зрозуміти, якщо це якась нечисть, то невже вона настільки потужна, що може залишати на тілі синці? І може саме від неї дух мами хоче врятувати свою дитину? Але від кого чи від чого покійна Юлія намагається врятувати свого сина після смерті? Що загрожує її синочку? Я налаштувався на момент смерті Юлії, і поряд із нею не відчув жодної потойбічної енергетики. До смерті цієї молодої матері ніяка нечисть не причетна. Але що тоді сталося? Від чого загинула ця молода і здорова жінка? Тієї миті я побачила картинку, як люди в білих халатах дають їй якісь ліки. Її рятували люди в білому. І це було незадовго до загибелі Юлії. Так. Да. Це швидка допомога до неї приїжджала? Да, вони перший раз спасли. З'ясувалося, того дня швидка приїздила до жінки двічі. За словами рідних, вперше медиків викликали, бо Юлія почала скаржитися на головний біль і запаморочення. Вона сказала, що мені погано поміряли давлення, високе давлення. 180 на 140. Це то Слав визвав швидку, поки їхала швидка. Вона випила якісь свої ліки і попросила, щоб я накапала їй барбавал. Перша скора приїжджала до неї, тоді десь около 7 часов. Це вона була ще жива. Вони визвали, в неї вроді давлення піднялося. В неї зробили укол, магнезію вкололи від давлення і все, і уїхали. Я дивився на фото Юлії, і з кожною секундою мені ставало все ясніше. Цю молоду жінку вбили. За словами свідків смерті Юлії, напад у неї стався після першого приїзду лікарів. Вона пішла в туалет, і я почула якийсь такий, не дуже зрозумілий, тупий звук. Я заходжу в ванну, а Юля, виходить, впала на бік і вже прям лицем в полу. Вона дуже почала опухати, прям шиє і лице.
Побачивши такий жах, рідні знову зателефонували у швидку. Я бачу страх в очах Юлиного чоловіка. Він бачить, що вона помирає і намагається її врятувати. Вони сказали, що їй стало погано, вони її троє спасали. Але нічого не виходить. Світлана каже, тієї ж миті до квартири знову прийшли лікарі. Вони дефібрилятором пытались запустити серце. Вони зробили інтубацію, вставили її в рот трубку, одягали маску, щоб кислород поступав. І декілька раз кололи адреналін в язик. Святослав був поруч. Він бігав туди-сюди. Я йому сказала: Святослав, вийди з кімнати, не заважай лікарям, вийди. А потім кислородну маску почала поступати ротом кров. За словами Світлани, після цього лікарі припинили реанімаційні дії і констатували смерть Юлії. Святослав, він впав на коліна перед врачами і казав: зробіть щось, умоляю, зробіть, оживіть її. Візьміть ще раз, розряд серця зробіть. Врач каже: безполезно. Він просто, він стояв, як беззащитна дитина перед врачами, умоляв. Це дуже страшно. Він вилетів на балкон, він кричав, кричав: Юлічка, я тебе любив більше за життя, Юлічка, на кого ти мене оставила? Як це розуміти? Чому після першого приїзду лікарів у жінки стався дивний напад? А після другого і взагалі відкрилася кровотеча? Чому смерть Юлії настала саме після допомоги медиків? Невже лікарі швидкої винні у її загибелі? Боюся згадувати. Знаєте, розповісти – це одне. А коли ти згадуєш, ти бачиш перед собою картину. І цю картинку, вона надзвичайно страшна. Я бачила, як в неї страшно закатуються очі. Це дуже страшно. Там була Свєта. Вона мені втекла, що Юлі немає. Я кричала на всю хату. Як це? Як? Юля, як? Я визиваю таксі. Приїжджаю туди, там швидка допомога, там міліція. Я кричала до швидкої помочі. Як? Як ви її не спасли? Чому ви її не спасли? Як? Що ви тут робили? Як? Ми вирішили поспілкуватися з лікарем, який того вечора був на виклику, аби з'ясувати, як саме він рятував Юлю. Штучна вентиляція легень, дефібриляція, закритий масаж серця, введення адреналіну. Всі ці заходи, які по інструкції. Так а чому ж тоді усі ці заходи не допомогли? Я не можу сказати цього точно. По-перше, освітлення було погане. По-друге, обличчя було забруднене косметикою. І брак часу. То я з впевненістю нічого сказати не можу. Якісь дивні аргументи. До чого тут взагалі косметика жінки і освітлення у кімнаті? І що врешті сталося з Юлею? Я чітко відчував, молоду жінку убили. Та не міг збагнути, невже ця смерть – жахлива помилка лікарів? Але чому тоді Юлія просить врятувати свого сина? Від чого? Чи від кого? Наші журналісти попросили лікаря наглядно продемонструвати, які саме заходи проводилися під час реанімації. От мішок амбу, при допомозі якого ми проводимо штучну вентиляцію легень. Він складається з мішка і маски. Під час реанімації Юлі ви також їх використовували? Так, використовували. А чим ще ви користувались? Це набір повітропроводів. Вони абсолютно ніякої шкоди не могли пацієнтки нанести. Але те, що ми дізналися далі, просто вражає. У заключенні судово-медичний експерт вказав, що Юлію задушили. Судово-медична експертиза вказала, що причиною смерті дівчини є удушення. Більше того, в заключенні навіть уточнили спосіб удушення. Задушена руками. Не віриться, що лікарі швидкої могли просто так задушити жінку у присутності її родичів. Не дає спокою і ще одна річ. Чому судово-медичні експерти пишуть, що жінку задушили, якщо рідні стверджують, що насправді у Юлії був дивний напад, від якого Світлана та Святослав намагалися її врятувати? Скажіть, а де зараз Святослав? Він сидить в СІЗО. Як у СІЗО? Його звинувачують у смерті дружини? Да. Розслідування поки йде, він сидить, ну, якби його взяли в СІЗО.
З'ясувалося, після висновку патологоанатомів правоохоронці викликали Святослава на допит, з якого чоловік так і не повернувся додому. Ми сидимо, ну нема цього Святослава. Дивимося, вже йде міліція. Я підходжу до них, я кажу, що там, де Святослав? Вони, що він вбив свою жінку, мені світ був немилий, мені казалося, що виступиться земля, я туди вийду. Але як таке може бути? Чому чоловіка звинувачують у вбивстві, якщо насправді він намагався врятувати дружину, яку так кохав? Рідні кажуть, що все це якийсь абсурд. Мій брат ні в чому не винуватий. Я бачила його в той день, я бачила, як він кричав, як він переживав за свою жінку. Рідні та знайомі подружжя шоковані висновками правоохоронців та результатами судово-медичної експертизи. Адже впевнені, що через це за ґратами опинилася невинна людина, яка і так дуже важко переживає втрату коханої дружини. Наскільки сильно він її любив, як він плакав, як він просив на колінах врачів, що зробіть, поможіть їй. Він таке тут робив. Він кричав: «Юля, не уходь, я тебе люблю більше житті. Просив Бога, не забирайте мене її, я ж її люблю». Сестра Юлії досі не може оговтатися. Каже, коли почула, що Святослава звинуватили у вбивстві, просто отетеріла. Жінка і досі пам'ятає, як чоловік до нестями закохався в її сестру. У мене мама стояла на базарі. У нас був контейнер з речами. Напроти стояла палатка Святославиних батьків його. Отак один день я з ним познайомилась. Вечором він познайомився з моєю Юлею. Вони почали спілкуватися. Літо ціле провели вони в місті. Тоді ніхто і уявити собі не міг, що ця історія кохання може закінчитися такою страшною трагедією. Після того, як Святослава арештували, я зневірилася в нашому правосудді. Тому що методи, якими вони керуються, це не є методи, щоб добитися істини і правди. А це просто, щоб отримати додаткову зірочку собі на погони. Там у міліції його 10 чоловік било до такої степені, що... Рідні кажуть, що і самі хотіли звернутися по допомогу людей з надможливостями. Остання надіжда в мене на вашу передачу. Я хочу, щоб вони сказали правду. Як це случилось? Чому це случилося? Яка була причина цьому? Чого вона ушла з життя? У мене остання надія на екстрасенсів, щоб остержествувала правда. Щоб мій брат був вдома своїм сином. У мене просто не було слів. Маленькому Давиду, за словами духа його мами, загрожує небезпека. Сама жінка вбита. І у всьому чомусь звинувачують її чоловіка. Але що ж сталося з Юлею того фатального дня? Хто насправді причетний до її смерті? За моїми відчуттями, чоловік Юлії ні в чому не зізнався. Він відкидає усі звинувачення. Да. Нам вдалося зняти одне з судових засідань. І от що на звинувачення слідчих відповідає Святослав. Вона пару разів сознання втратила. Ні, ви сказали, що і в ванні стало погано. В ванні погано. Потім я знайшов тебе перед дзеркалом, чи вона адекватно. Каже, Юль, де носить? Вона тут так, тут. І потім падала в обморок, я вам чесно кажу. У цій справі потрібно було розібратися. Адже правоохоронці можуть помилятися. Я чудово про це знаю. Бо і сам колись потрапив за грати через те, що врятував людину. У 2010 році Хаял Алекперов в одному зі своїх інтерв'ю розповідав, як під час військової служби потрапив під трибунал. Це було після воєнного конфлікту Азербайджану з Вірменією у Нагорному Карабасі. Екстрасенса звинуватили у зраді батьківщини, розцінивши таким чином його намагання захистити літнього чоловіка іншої національності. Його били по голові та обличчю. У нього було відрізане вухо. Обличчя все в синцях, зуби вибиті, на руках порізи. Вони вважали, що це ворог, вірменин. Та це був старий єврей. Я вдарив одного, інший якось сам упав, а ще один утік до штабу і здійняв там галас. За такий вчинок Хаялові Алекперову загрожувало довічне ув'язнення. Утім, він потрапив під амністію, в результаті якої отримав помилування. Та на військову службу більше не повернувся.
Саме після цього я й розійшовся з коханою дівчиною. Її батьки повірили у те, що я зрадив батьківщину і видали свою доньку за іншого. Я чудово знаю, що таке допити і як люди в органах уміють шити справу. Тоді я подумав, можливо, Святослав потрапив у таку саму ситуацію. У квартирі, де загинула жінка, сталося щось дуже дивне. І найстрашніше, що поряд знаходився маленький син Юлії. Ірино, дух вашої доньки зараз тут. Неймовірно. Та просто цієї ж миті на полиці впало фото загиблої. Бачите, падає. Джини мені кажуть, що через убивство Юлії страждає невинний. Я не розумію, про кого саме кажуть джини. Можливо, про Юлиного чоловіка? І жінка приходить з того світу не лише через сина, а й тому, що її чоловік не вбивця. А ми можемо потрапити до квартири, де загинула ваша донька, щоб налаштуватися і зрозуміти, що насправді там сталося? Вона на квартирі була. Тобто ви наймала житло? Да. Тут рядишком, 2 хвилини. Якщо вам здається, що ви страждаєте від якогось злого фатуму і вас підстерігає смерть, не мовчіть. Звертайтеся до нас у програму «Слідство ведуть екстрасенси». Пишіть на електронну пошту slidstvo@stb.ua і ми спробуємо вам допомогти. Виявилося, у квартирі, яку раніше винаймала Юлина родина, тепер живуть інші мешканці. Тож ми не знали, чи вдасться екстрасенсам потрапити до приміщення. Відчиніть, будь ласка, якщо є хто вдома. Доброго дня. А чи не знаєте, є тут хтось вдома у цій квартирі? А квартиранти, там нікого немає ще. А ми на роботі. Кілька хвилин ясновидці працюють біля дверей квартири. Тієї миті я відчув, що в день смерті молодої мами за тими дверима була сильна сварка. Я чув крик Юлії і ще якоїсь жінки. І, за моїми відчуттями, йшлося про якісь ревнощі. Але яка сварка через ревнощі сталася у квартирі, де на той момент було 2 подружжя? Хто кого і до кого міг ревнувати? І про яку жінку йдеться? Невже про сестру чоловіка Юлії Світлану? Я, чесно кажучи, був шокований, адже за моїми відчуттями жінка, яку я чув, була причетна до смерті Юлії. Та цієї миті з'ясувалося, що біля будинку зібрався цілий натовп людей. Це така трагедія, мені кажеться, не тільки для сусідів, а все місто колихнув. Тут, це жахіття. Про приїзд екстрасенсів дізналися і рідні Святослава, його сестра та мати. Жінки одразу ж поспішили сюди. Доброго дня. Брат сидить. Нас обвинувачують в вбивстві, якого не було вбивства. Не було вбивства. Я тебе задушу. Собака. Дивися на себе, Іра. Яка я? Виявилося, і сестра, і мати Юлії вважають, що вона померла не просто так, а в результаті сварки. То, можливо, слова азербайджанського ясновидця про те, що у квартирі був конфлікт, це правда? Боже, вже є слідство, що задушили. Майтесь Бога. Ірино, заспокойтеся, будь ласка. Наскільки я розумію, Світлана була свідком загибелі Юлії. Давайте вислухаємо її. Ви там були. За вашою версією, що відбувалося? Ми сиділи на кухні, спілкувались. Потім Юля каже: «Святослав, мені погано». Стривайте, Світлано. Там біля дверей я відчував дещо інше. Якесь дивне у вас було спілкування, адже я чітко чув сварку і ваші крики. Сварки не було, я тільки кричала: «Юля, Юля, що з тобою?» Я дуже кричала: «Юля, що з тобою?» Брехня, не бреши. Привезти тобі Давідушку зараз сюди? Привезти тобі Давідушку? Виявилося, рідні Юлії неодноразово розмовляли з маленьким Давидом про ту трагедію, аби з'ясувати, що насправді сталося. Він почав говорити: «Мамі стало погано, а папа маму спасав. Моя мама не видержала і каже: дивіться, твою маму придушили. Хто її душив? Що ти бачив?» Він як зомбірований, нічого не каже. У мене просто волосся ставало дибки. Зрозуміло, що мати страждає через смерть доньки. Але як можна так розмовляти з маленьким хлопчиком, який втратив свою маму?
До того ж, за словами сестри загиблої, дитині сказали, що його мама жива, просто зараз перебуває у лікарні і скоро повернеться. А після цього повідомили хлопчикові, що її задушили. Як ця дитина має зберегти здоровий глузд? Та облиште ви хлопчика. Він лише дитина. Я тобі, Юлю, в житті не прощу. Я її гляділа. Я вам дала куклу виучену. Я їм дала як лялечки. Вивчити я її вивчила. Я свадьбу зробила. Я все, що могла, їй давала. Я Льоні стільки внимання не приділяла, а нею жила. Мене цього не просила. $800 платі. Представляєте? Ірино, ви мене дивуєте. Ви кажете про покійну рідну доньку, наче про якусь річ. Це просто якийсь жах. Але що ж насправді сталося з Юлею? Вона померла від нападу чи її задушили? І чому Хаяла Лекперов запевняє, що у квартирі була сварка? А Світлана каже, що нічого подібного не було. Я бачила то, що я бачила. Світлано, я чітко відчуваю, що сварка у квартирі все ж таки була. І ви знаєте, про що йдеться. А за що сварка почалась? За моїми відчуттями, конфлікт почався через якийсь переїзд. Джини кажуть мені, що Юлія разом із сином збиралася кудись переїхати. Тієї миті на розкладі мені випала карта часу і перегорнута карта родини. Я була шокована. Святослав та Юлія вже давно не пара. Мені карти кажуть до смерті. Вони навіть не жили разом. Да, вони сварились, але це було їхнє життя. Він не міг без неї. Тут вони сьогодні уходять, завтра вона вже до нього дзвонить і він уже йде до неї. За словами рідних і близьких, Юлія та Святослав офіційно не розлучалися. Та останніх кілька місяців жінка із сином і справді жила окремо від чоловіка і винаймала квартиру саме у цьому будинку. Вона вирішила з ним порвати, вона переїхала, стала жити віддільно. А незадовго до смерті Юлія і взагалі вирішила переїхати до іншого міста, де для неї знайшлася робота за фахом. Адже до народження сина жінка отримала червоний диплом за спеціальністю бухгалтера. Вона умнічка була. Вона поступила в Київський національний торговельний університет. Кожен год в неї була похвальна грамота. Вона ось думала їхати в Ніколаїв. Там проживає моя мама. Її мама знайшла в комнату квартиру в євроремонті. Її там роботу знайшли в банку. З'ясувалося, близько 5 років тому Ірина переїхала до Миколаєва. Хотіла, аби обидві доньки також жили поряд. І Юлія з радістю погодилася. Останній раз, коли я її бачила живою, я їй подарила костюма. Вона каже, він такий класний, буду в ньому банк ходити. Справа зовсім не в новій роботі. Я відчуваю, що Юлія хотіла назавжди порвати зі Святославом. І все через жахливі ревнощі чоловіка. Він дуже сильно її б'є. У мене така картинка, що вона босоніж з дитиною на руках від нього тікає. Було таке? Не знаю. Було. Вона втікала до сусідів. Ночі він там біг її бити, він її сукеру брав, до неї бігав. Це вона розказала. Вона за малого і на 4-й зараз у сусідки, там де жила. От в чому була вдіта, в ночнушки, взагалі розута, роздіта. А мені на сьогоднішній день дзвонила, що прийде до мене, бо я боюся, що може вбити. Він постійно до неї руки прикладав. Юля казала, мам, він мене колись уб'є. Так і вийшов. Рідні та знайомі Юлії кажуть, що кохання Святослава з кожним роком перетворювалося на якусь фанатичну одержимість. І невеличкі побутові сварки з часом переросли у жорстокі побої. Вона говорила, що штори у нього, як говорить, глаза стекляні, він не зображає, що він робить. Він вже, коли починає, коли починав бити, то вже не мог зупинитися. Я знаю, що це таке. Я це бачила в своїй сім'ї в своє время. От коли мужчина б'є жінку, вона настільки запугана, що вона не може навіть увернутися, прикритися рукою. Вона просто стоїть отак, от, недвіжима. І її можна бити, робити з нею все, що угодно. Подруги загиблої пригадують, що Юлія останнім часом була дуже пригніченою. Вважала себе некрасивою і навіть сумнівалася, чи зможе побудувати життя без чоловіка. Вони її внушили, їй много, вона говорила постійно, що я жирна, я некрасива, та кому я треба з ребенком. Ось це вона постійно говорила, то їй зуби у неї не нравились, то у неї волоси не такі. Він їй завжди казав, кому ти треба будеш з дитиною, ти подивись на себе, ти товста, ти жирна, ти уродіна. От. А вона така дівчинка мнітельна, дуже характер спокійний в неї був.
Воно, видно, в неї психологічно відклалося. І вона так собі думала, що направді кому я буду нужна. Ваш брат, він ще мав надію, що вона не поїде. Останню надію. Він, коли розуміє, що вона готується до переїзду, в нього як планка паде. Він їй каже, у тебе буде все добре, а я залишуся без нічого, без дитини. Він починає її штовхати. Світлано, саме тому ви були того дня у квартирі Юлії. Ви разом із братом прийшли умовляти жінку, щоб вона залишилася. Адже була така розмова? Я не чула цього. У той момент я зрозумів, чому до жінки вперше приїздила швидка. У Юлії піднявся тиск через цю сварку і через стрес, адже її змушували залишитися. Виявилося, що рідні Юлії спілкувалися з медсестрою з карети швидкої, яка перший раз приїздила на виклик. Кажуть, жінка помітила пригнічений стан пацієнтки та заплакані очі. Вона розказувала, що там така дівчинка, якась така заплакана була, якісь такі синяки під глазами. Чоловік сказав, що це туш потекла. Ми хотіли її забрати, але вони сказали, що ні, і чоловік написав відказ. Світлано, у тій сварці ваш брат вкотре підняв руку на свою дружину. І ви про це знаєте. Він дуже сильно її б'є. Вона взагалі на себе не була схожа. В неї було губи побиті, розбиті в крові. Очі настільки були запухші. Оце верхні повіки, нижні. Я не знаю, чому вони так запухли. Носик такий поцарапаний був. У нього було сильно синє лице. Я і тітіра постійно возле нього були. Ну, і постійно прикривали її платочком по носу. Отак от рот прикривали, тому що там губи якісь були всі как би, побіті. От її привезли, да, в цитруні. Я зняла все на відео собі вдома. Я всіх випросила з хати, щоб вийшли. Я зняла її, роздівала. У мене є відео. Я її кожну клітиночку побачила, я її перевертала. Все, вона вся побита. У неї все тіло в синяках. За моїми відчуттями, у день смерті Юлії Святослав бив її так сильно, що у нього на руках навіть залишилися сліди. Неймовірно. Та коли ми ще раз переглянули відеозапис засідання суду, чітко побачили, що руки Святослава і справді вкриті саднами. Я відчуваю, що у день смерті Юлії ваш брат Світлано побив її через те, що вона хотіла зробити відчайдушний крок, порвати з ним і почати нове життя в іншому місті. Адже вона до цього так готувалася. Це ж перед від'їздом вона наростила собі ногті, такі, як вона хотіла, такі акуратні. Вона покрасила волоси. Каже, такі класні, шампунь якусь дорогу купила для волос. Вона була весела. Вона не збиралася вмирати, вона, мабуть, не думала, що до неї прийдуть. Світлана мовчала і нічого нам не відповідала. І тієї миті мені прийшло дивне видіння. Я побачив, як мати Юлії незадовго до вбивства доньки дає Святославові гроші. Ірино, за що ви давали гроші своєму зятеві? Він употребляв наркотики і постійно пив. То навіщо ви тоді давали йому гроші? Я держала зятя для себе, щоб він жив з дочкою, не бив її. Я давала 100 доларів, на місяць з ним спорила, отак брала за руку, кажу, давай поспоримо на 100 доларів, що ти не будеш курити. Що означають слова матері «тримала зятя для себе»? Навіщо жінка давала гроші людині, яка начебто має алкогольну та наркотичну залежність і постійно знущається з її доньки? А чому ви просто не порадили доньці піти від чоловіка? Чому не забрали її від нього, якщо знали, що він б'є Юлію? Ми забирали її 3 рази від неї з його хати. Він приходив, постійно приходив. Ну ви якось дуже погано її забирали, якщо не забрали. Мама Юлії суперечила сама собі. Казала, що забирала доньку від чоловіка-тирана і при цьому давала йому гроші, аби він не пив, не вживав наркотики і далі жив з Юлею. Та найгірше, що увесь цей жах відбувався на очах у її маленького сина. Дитина росте і бачить побої матері від вашого брата. І ви про це знаєте, і ви про це знаєте. Усі родичі маленького Давида у відповідь мовчать. Схоже, екстрасенси не помиляються. І хлопчик від самого дитинства був постійним свідком жорстоких розправ батька над матір'ю. Сьогодні сорились, кожен день. Мама визвала поліцію, закривала двері. Я прятався під кроватю, під столом. Як нам стало відомо, хлопчик почав розмовляти лише у 5 років.
І цілком можливо, що саме через стреси, які він переживав чи не щодня. Мальчик хороший, такий от спокійний, і він не розмовляв практично. То от про що раніше говорили Яна Пасенкова та Хаяла Лекперу. Книга казала мені, що хлопчик бачив у себе вдома якісь жахіття, і саме вони є причиною смерті його мами. Весь час страшно. Це його стан внутрішній. Ось чому хлопчик був наляканий. Це була зовсім не містика, а кошмарна реальність, в якій жила ця дитина. Я дуже хочу, щоб люди, посмотрев цю передачу, зробили собі вивод такий, щоб жінки не терпіли до останнього. Треба во що би то не стало розуміти, що ти чоловік, і ти не повинен дозволяти, щоб над тобою так здивалися. Коли вранці до мене прийшов дух Юлії, мене приголомшило те, що вона схожа на моє перше кохання. Однак я й подумати не міг, що й смерті двох молодих красунь схожі. Жінку, яку я колись кохав, убив її чоловік. Я бачу картинку, як Святослав тримає Юлію за горло. Його очі наче оскаженілі. Таке враження, що він занадто перетиснув дружині горло. Після цього вона померла. Схоже, що вся версія з епілептичним нападом – суцільна брехня. За словами Світлани, коли Юлія почала задихатися, вони з братом намагалися розтиснути її щелепи, аби жінка не проковтнула язика, як це буває при епілептичних нападах. Ми намагалися відкрити рот. Я так пам'ятаю цей момент. Святослав її тримав рукою рот, і в нього аж в руках кров потекла. За моїми відчуттями, ніякого нападу епілепсії не було. І дух Юлії прийшов до нас саме через це. Адже якщо Святослава виправдають, хлопчик може залишитися з ним. Давідушка просить мене, не віддай мене до них. Не віриш? Я тебе зараз заведу до його. Ірино, може досить? Хлопчик так казав, бо ви лякали його тим, що віддасте Давида в родину батька. Юлія цього не хоче. І через це приходила до вас у вісні. Чи не так? Снилося. Один єдинственний раз. Я розумію, що вона вроді би жива і розумію. Я з Давідом. Кажу, дивись, Юль, я його, він мене не слухає. Це так сниться. Каже, я його віддам до Вальки, хай там сидить. І вона плаче, мам, не віддавай його, мам. Неймовірно, та нашим журналістам Ірина випадково обмовилася ще більш жахливими речами, які вона говорила своєму онукові. Діло в тому, що мальчик, от я його питаю, кажу, дивись, ти живеш, а твоєї мами нема, твою маму вбили. Ну як, тобі ж 8 років буде, як ти не захистив мою дочку? Ірино, самі того не розуміючи, ви несете загрозу своєму онукові. Адже ви звинувачували хлопчика у тому, що він не врятував власну маму. Зупиніться, поки не пізно, бо інакше вас зупинить дух вашої доньки. Вона покарає всіх, хто буде знущатися з дитини. Просто дослухайтесь до наших слів. Мені додати нічого. Книга казала мені, що Світлана також понесе покарання за свою брехню. І в цьому допоможе мертва Юлія і відкрита труна, про яку вона мені казала на початку розслідування. Це просто не вкладається в голові. Однак після розслідування екстрасенсів, з дозволу рідних, правоохоронці провели ексгумацію тіла загиблої. Після судово-медичних експертиз смерть Юлії Козак почали розглядати як групове вбивство. У ньому підозрюють чоловіка Юлії Святослава та його сестру Світлану. Для кожного з нас родина надзвичайно важлива. Однак, повірте, зберігати сім'ю ціною власного життя та здоров'я своєї дитини – не варто. Я дуже вдячна екстрасенсам. Велике вам спасибі, материнське. Я вам дуже вдячна. І хочу, щоб всі люди обращались до вас і знали, що тут дійсно можна добитись правди.